інше ні. Не на користь держави або бізнесменів. По питанням ядерної енергетиці було подано близько 10 позовів. Вони по суті фактично не були розглянуті. Однак комітет конвенції ЕСПО розглянув повідомлення Рівненського екоклубу стосовно продовження дії реакторів на Рівненській АЕС, на підставі чого нарада сторін ЕСПО визнала порушення Україною своїх обов'язків в цій сфері. Відбувалися, були позови щодо будівництва малих ГЕС, щодо окремих проблем природно-заповідного фонду, захисту тварин тощо. Але цікавими були і прецеденти, створені екологією правою людиною. Ну, хто не знає, це Львівська юридична громадська організація. Саме в управлінській сфері в охороні природи. Так, одним судом було зобов'язано приватного підприємця забезпечити доступ громадян до інформації щодо впливу його підприємства на довкілля. До цього рішення це питання було спірне. Повинні ли частні підприємці надавати таку інформацію у відкритому доступу, чи її можна вважати комерційною. Крім цього, суд зобов'язав інший Мінприроди публікувати на сайті науково-експертну оцінку до висновку Держекоекспертизи. Ну, хто стикався з нашою Держекоекспертизою, той розуміє, що сам висновок – це половинка чи одна сторінка тексту, такого дуже розріженого, з якого взагалі нічого неможливо зрозуміти. А сама інформація, цікава, вона знаходиться в науково-експертній оцінці. І Львівський апеляційний суд також за позовом екології права людина зняв гриф ДСП з висновків Держекоекспертизи Держуправління у Львівській області. Також цікавий прецедент, прошу вибачення. Далі, висвітлення протестних акцій в засобах масової інформації. Ну, в принципі, наші засоби масової інформації екологічною тематикою не цікавилися. І тому казати про якесь висвітлення цих подій неможливо, бо, звісно, подавалася якась інформація, як якісь новини з протестів. Але якось аналізувати, як вона висвітлювалася, взагалі неможливо. При цьому багато інформації і гуляла, і гуляє з екологічної проблематики по соціальних мережах. В мене все. Які є питання? Запитання для всіх. Чим пояснити, що населення перестало пов'язувати і цікавитись станом довкілля в ув'язці із своїм здоров'ям? Значить, наша Дніпропетровська область була разом з Вінницькою і пілотними областями проведені медичної реформи. Медична реформа в Дніпропетровській області закінчилась тим, чим правління Януковича, і зараз підраховують, скільки бабок шибла основна діюча особа Дніпропетровської області. Ну, це так. Значить, нам треба все-таки довести, що населення, що стан здоров'я безпосередньо пов'язаний з довкіллям. І це на початку 90-х років дуже, так сказати, гостро воно йшло. А потім воно збивається, і стоїть питання, що підприємство має працювати при будь-яких умовах, тому що воно кормілець. А в яких умовах працює підприємство? Підприємство сьогодні практично їхня діяльність не перевіряється. Ну, це в мене таке повідомлення, і давайте подумаємо, що ми можемо для активізації, пробудження інтересу населення за своє здоров'я і ув'язки стану. Можна? Прошу. Інтересу свого здоров'я. От у мене конкретне питання про ядерну енергетику.
Значить, в 16-17 роках в Європі, в Америці, в Канаді, в Швеції вводяться станції нового, ядерні станції нового типу. Вони називаються Trivalent Wave або Торієві. У них української назви навіть немає, є тільки англійська назва. Вони ядерні і безпечні абсолютно для здоров'я. Там немає радіоактивного забруднення. Вибачте, у вас який диплом? Я закінчив Московський фізико-технічний. Сергій Михайлович, ну хай я кажу за слово нашого політиятерщика одеського. У нас я не спеціаліст, я просто слухала передачу. У нас в Одесі в політехнічному інституті розроблені технології, які дозволяють зробити таку станцію. Але справа в тому, що Янукович, скільки там було кілограм оружейного урану, віддав. І ніяких протестних акцій. І от я так тоді бомбила, то зверталася до Свободи, до самої радикальної, вони нічого не відповіли, ніякої цікавості. Абсолютно безпечні, що можна на будинках ставити їх. Ну, так, академік Олександр говорив, що можна біля шлюбного ліжка ставити реактори РБМК. І коли йому сказали, що реактор зарвався, так він вважав, що його брехали. А коли він показав фотографії, так у нього була істерика, він упав на підлогу. Тобто не треба вірити брехунам, навіть якщо у них не буває атомної енергетики, це розпад ядра без вилучення радіації. Тобто там, де розпадається ядро, значить там є опромінення обов'язково. Безпечне воно бути не може. Чоловік сказав своє мнення, сказав. Можуть бути різні думки про таблицю множення, різні, але таблиця множення одна, іншої немає. Ну я якось довіряю. А я не довіряю, тому що в мене освіта краще, ніж у вашого брехуна. І я від нього пальцем... Сергій Михайлович, ну все понял, що ти не довіряєш. Що за фігня? Сергій Михайлович, я думаю, у нас просто немає, скажімо, такої освіти, щоб це оцінити зараз. Ну, можливо, там пізніше у вас буде, може, там познайомитися з цими даними думками, дослідженнями, щоб фахово, скажімо так, послугуватися. Можливо, з приводу, власне, донесення інформації, ще є думки також про те, що дійсно стан довкілля пов'язаний з станом здоров'я, і як оце, скажімо, пропагувати. Ми думали також, от у нас стоїть вплив громадської оцінки на зміну ситуації в країні. І ми теж думали, як ми через цю оцінку, як донести через засоби масової інформації, як оцю, скажімо так, ситуацію і що треба змінювати, як доносити. І ми, ну, проаналізувавши навіть реакцію в ЗМІ в цьому розділі, ми зрозуміли, що там найбільший рейтинг був у бою Кличка в інформаційній політиці. Екологічні теми дуже важко прориваються на якийсь такий більш-менш серйозний рівень. І для цього, ну, треба якісь такі, або дуже вміти привабливо доносити цю інформацію, там професійно вести от інформаційну політику. Ну, пан Андрій Єрки з нашого теж осередку, там він розкаже, що це дуже потрібно справді працювати над цим і кадрами, і для того, щоб ту інформацію якось через там таким під гарним соусом, під правильним кутом доносити там цікавим і так далі. І також це, власне, є виконання цілі один, про що ми говорили, підвищення цієї екологічної свідомості. Ну, це, бачите, поєднання і шкільної, і дошкільної цікавості цих уроків, такої неінженерності. Прошу, пані Антоніна, ви ще хотіли ще. Можна? Значить, смотрите, хто про що, я опять про національний атлас України. Значить, как минимум, из него можно, можно сделать анализ состояния окружающей среды по тем или иным направлениям, да, и анализ заболеваемости. Вот очень грубо для начала, да. Вот. Эту информацию, опять же, я сторонница, любитель Фейсбука, ну, социальных сетей, но сейчас, кроме российских, в основном это Фейсбук. И вот опыт показывает, что вот Фейсбук как источник информации, он имеет очень большое значение. И нам нужно, ну, вот к современным методам переходить, к использованию современных методов, современных социальных сетей для распространения информации. Чтобы информация была качественная, нигде сейчас мы не найдем готовых информации,
готовая информация о связи здоровья и окружающей среды. Готовой информации мы не найдем. А вот, но можно сделать выводы, поскольку, еще раз, вот этот Национальный атлас Украины, это официальное издание Национальной академии наук, то там эту корреляцию, да, вот ее можно проследить. И вот это нужно делать анализы и публиковать. На самом деле, если интересная информация появляется в Фейсбуке, ну, допустим, у нас в Николаеве, наши новостные издания то тут же перепечатывают, если она оказывается интересной, оно тут же попадает в центральные издания, в том числе уже и в печатные, или там телевизионные и так далее. Вот. Поэтому я считаю, что мы должны активно использовать вот этот вот ресурс. И в том числе, я же говорю, что кроме нас некому показать связь здоровья и состояние окружающей среды. Некому. Поэтому официальные запросы вы будете делать, но сейчас никто не отслеживает. Понимаете? То есть, ну вот система все вот эти вот государственные разрушены, мониторинговые и так далее. Но вот на сегодня есть один документ, из которого можно, с моей точки зрения, взять информацию, поскольку я внимательно с ним это самостоятельно. Но питание же не информация, верифікована информация. Написать же можно что завгодно. Але чим це підтверджено? Еще раз, если мы делаем анализ, анализ вот этого документа, и на основании его делаем какие-то свои выводы, да, пусть на самом деле, если завяжется дискуссия, и, допустим, специалисты из Минздрава начнут с нами спорить, так, ребята, это же класс, это как раз тот этот самый, который может привлечь внимание к проблеме, да. Не к нам, а к проблеме, и тогда уже можно более широкие дискуссии разворачивать. Ну, я теж хотіла теж розказати, що у нашої організації є також водний напрямок, і ми досліджуємо виконання протоколу про воду і здоров'я, і там один з показників є це захворювання метилгему, там дуже довга назва якби хвороби, яка залежить від вмісту нітратів у воді. І ми вже стільки рік фактично переписки з МОЗом, плюс немає інформації, яка повинна бути відповідно до протоколу, і це все так важко дістати і зв'язати. Ми, ну, маючи навіть бажання, там кадри і потенціал, дуже наражаємося на те, що немає інформації, і для того, щоб показати, що це дійсно ця смертність залежить від цього, від там показника нітратів, для того, щоб потім, ну, впливати на якість води. Скажімо так, це дуже і дуже справді важка справа, коли доходить на практиці до отримання цих даних, для того, щоб ці навіть якісь висновки зробити. Можна? Прошу. От з мені, ну, наскільки я коли-то теж чуть-чуть боком коснулася, це коли в Боліславчикі у нас була історія, з проблема нітратів, да? Информацию по нитратам, я думаю, по наиболее загрязненным источникам питьевой воды, загрязненным нитратами, достать можно. А если говорить о связи со здоровьем, то у нас вы этой информации не найдете. Но я не сомневаюсь, что есть зарубежная информация о связи с заболеванием, с вот, загрязненностью питьевой воды нитратами. То эту информацию по загрязненности можно взять из наших источников, а анализ, связь вот эту можно и оттуда брать. То есть, ну, разные... Ну, наверняка и у нас есть. Ну, все... 100%. У нас все сложно достать. Поэтому, то есть, ну... Да, куча диссертаций. Если они вам дадут, ребята, куча всего, куча. Вы знаете, кстати, вот я не знаю, они скачиваются. Подожди, Анатолий, по крайней мере, к предыдущему, наверное, теме, значит, мы столкнулись недавно с чем? Нам нужны были результаты государственной экологической экспертизы по одному там объекту в городе Николаеве. И нам официально нынешний заместитель председателя областного управления экологии при облгосадминистрации сказала, что все результаты экспертиз предыдущие, вот при ликвидации подразделения, они уничтожены. Как она сказала, мы их не обязаны, у нас не было требования их хранить. Мы считаем, что это были промежуточные документы, мы их уничтожили. То есть, тут, понимаешь, это тут все может оказаться достаточно сложно. Но методы какие-то есть, я тут я не знаю. Як приклад, Андрій Артов одного разу робив презентацію дослідження екології і міру, якості води в Криму. І виявилося, що є кореляція в тих випадках, коли нітрати – одні захворювання, там, де велика жорсткість води – інші, там, де велика засоленість – треті. Тобто, причому це спиралося на дані місцевих медичних установ, і якраз верифікація там була. Це чудово.
чудово, так, коли є такі дані, просто от кажу, от, приїхали. Ну, там Кишмановського проєкту того. Відслідковувати там по протоколу цьому. Нема даних, вони постійно футболять по різних інстанціях і, по суті, відповіді ми не могли. У нас ще є кілька хвилин, власне, до дискусії заключної щодо і впливу оцінки на ситуації в Україні, підсумкової дискусії. Можливо, хтось з вас ще хотів якісь там коментарі, котрі ви надсилали, озвучити, чи ще якісь рекомендації, висновки, побажання до нашої громадської оцінки. Прошу. Так. Значить, тут мова йшла про продовження строків терміну експлуатації блоків АЕС. Пишеться Південноукраїнська і Ровенська. Значить, по-моєму, з них є ще Запорізька. Значить, що цікаво, ми живемо безпосередньо біля Запорізької АЕС. Мені здається, що починаючи ще з радянських часів, коли після Чорнобиля просто писали, звідти старалися, щоб Запорізька АЕС не звучала. І сьогодні намічається продовження терміну експлуатації двох блоків. Значить, помимо нас, громадськості, ну будемо говорити так, нікого не інтересує, не цікавить, ні в кого знайти підтримку. От, скажімо, Національний екологічний центр спеціально займався і на громадські слухання ми виїжджали в Південну Україну. Сьогодні я не хочу пред'являти претензії, ну будемо так, центральним столичним структурам громадським. Але Національний екологічний центр випустив таку брошуру такого формату, про що там мова. Будівництво нової ЛЕП для забезпечення можливості будівництва 7-8 блоку для передачі електроенергії на південний захід на Румунію. Причому в цій брошурі написано так. Це допомога в тому, щоб реституція земель для, ну, піднімається всі питання для установки ЛЕП. Ви розумієте, громадські організації, здається, до колеги, якраз працюють на банки, на зацікавлені структури, які добиваються нарощування потужностей. От, і я би хотів порадитися, щоб, скажімо, щорічну доповідь, ну, я готовий дати ці матеріали. По тому, що правильно сказано, що всяке нарощування потужності, продовження експлуатації – це порушення конвенції ЕСПО. Значить, Запорізька АЕС успішно відбиває на всіх рівнях, в тому числі на громадських столичних, негативні згадки і плани про свою справу. Значить, друге. Три роки перед цим, цей рік, ні, виділялись гроші, так називається, для компенсації ризиків. В зону спостереження входить три області – Херсонська, Запорізька і Дніпропетровська. Пропорційно населенню виділяються гроші. Ніхто не визначав, які ризики. І ці гроші використовуються в залежності від того, як проголосують депутати. Скажемо, в Нікополі був один із ризиків, що не того якості були бордюри. Знімали одні бордюри, ставили другі. Бо це як критично було. Значить, ми виступили з ініціативою звернення до обласних адміністрацій, щоб за ці гроші зробили комплексну оцінку з визначенням ризиків для всієї зони спостереження. І взагалі визначить, що таке зона спостереження і хто за ким має спостерігати. До цього часу ці проблеми не вирішуються. Я, а ви це писали в ваших пропозиціях? Ні, я зараз... А ми писали достатньо, публікували. Ні, тут я маю на увазі. А сюди ні. Ні, але, скажімо, я за пару днів мене більше достатньо матеріал, я закидаю того, щоб, скажімо, громадськість цього вимагає. І у нас є всі підстави говорити про те, що Запорізька АЕС хоче перетягнути на себе будівництво двох нових блоків замість Ровенської. У нас більш ніж чи 10, щоб було? Мова йде про 7 і 8.
А зараз два блоки. А, ну да, 7 і 8. Зараз мова йде про будівництво на Ровенській, але там, ну, стара серія так, цього ВВР. Так що я з цього... Я розумію, але тут просто ви вже, по-перше, говоримо про 13 рік враховуєте, до ваших пропозицій. Ну, факти якісь. По 13, ну, хорошо, я просто озвучую цю проблему. Значить, що ще б я хотів такого, щоб корисно було? Ну, Дніпро. Я повернусь до питання Дніпра. Якщо ми по результатам проєкту ПРООНДЖЕФ наближались до міждержавної декларації по Дніпру, то сьогодні ми далеко від того повертаємося. Росія планує на Сейні будувати, розширювати Смоленську і Курську АЕС з реакторами РБМК. Ну, Білорусія що, затікає Прип'ять, притікає до нас. Тобто зараз про міждержавне співробітництво забули. І я ще раз повторю, що перекриття Північно-Кримського каналу, подачі води в Крим, значить, в зв'язку з тим, що необхідно там ставити лічильні пристрої, викликає великий шум з того, що Україна перекриває Криму питну воду, і в зв'язку з цим, значить, у кримчан різко повисилась захворюваність на нирки з засоленою, в зв'язку з засоленою водою. Ну, це такі маленькі факти, але, значить, я думаю, що проблема Дніпра, як міждержавна, необхідність міждержавної співпраці в розрізі вимог водної директиви ЄС, яку ми вже на себе взяли зобов'язання, що Україна має визначити і зрозуміти свою роль в цій трансграничній, важливій для нашої держави. Кому ще є коментарі, зауваження? Можливо, хтось для нас.